Дивний випадок чим? Зазвичай такого не буває. Армопояс. А плити ті без тріщ. Ти чого лазив цими кусями? Цими прибамбасами? Бо людина хоче купити будинок. У нього є які деякі технічні моменти. Які руйнації, які проблеми з будинками. Тому і вам з дивана буде легше. От будинок, бачите? У нього є нюанси, вони зараз будемо вичисляти. Тут прибор. Дивіться, стіна, бачите, яке відхилення. На 2,5 метри. 14 сантиметрів вуглою завалення. Там лазить, він там світить майже плінтус, а тут перепад 24 десь сантиметри, хата нахилилась. Йдемо з вами в підвал, ви бачите, підпорна стіна просіла і розірвала, наскільки її можна оцей косинус вичислити. Оце саме підвальне приміщення. Але дивний випадок чим? Тим, що немає на хаті ніяких тріщин. Зазвичай такого не буває, щоб хата нахилялась, а тріщин не було. А фундамент тут, ФБС-блоків збірний, навіть без арматури. Пожалуйста, який варіант. Збірний не ФБС. Але зверху, я бачу, йде армопояс, а плити... Теж не моноліт зверху, а плити збірне перекриття. Йдемо в підвал, дивимося, знову ж таки, ФБС-ки, без тріщин, стіна фундаментна без тріщин, бачите, панелі перекриття збірні, зверху армуючий розподільчий пояс, мабуть армуючий, тріщин по хаті немає. Тому, про що я кажу, то що лупити всю висоту арматуру в підвали. Бачите, іноді нема змісту, тому що працює верхній пояс. І, мабуть, ще знизу є пояс у них тут під воротами десь. Десь тут у них пояс. Да, вон. Я так розумію, що це пояс. Це зроблено в 95-му приблизно році, 30 років назад. Але не полущилось стоїть. І то, що хата не розвалилась, не немає тріщин. Це говорить про те, що її будували будівельники, а не аматори, іменно професіонали. Бачите, от просіла. Судячи з того, що ми бачили, хата наклонилась, це земля просіла. Поняв, там ФБС-ки, а зверху йде просто пояс армуючий, десь 150-200 мм на 40, такі ФБС. І хаті ні тріщинки нема. Це дивний випадок. Фундамент не армований повністю, як всі. ФБС-ки просіли, може, вони, мабуть, просіли на стадії будівництва. Зразу. Ні, бачиш оце, ти точно не на стадії будівництва вони просіли. От і хата без тріщини, без тріщини хата. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. І лайки ставимо трохи.